Зазвичай влітку у Кременчуці гостро стоїть питання питної води. Кожен містянин сам вирішує, яку воду пити. Наразі існує багато способів отримати чисту питну воду. Хтось обмежується простим кип'ятінням, а хтось оцінив переваги від фільтрованої води. Та нещодавно у Кременчуці за адресою Героїв Бреста 93А з'явився автомат з питною водою. Так як у нас в місті зараз дуже багато жалуються на качество води, то возникла такая идея поставить автомат, где люди могут приходить и набирать нужное количество в любое время суток, так как автомат работает 24 часа. Вода у автоматі очищується спеціальними пристроями. Водоочисник здатний подарувати вам можливість оцінити справжній смак води та при цьому не хвилюватися про своє здоров'я. Адже автомат виробляє 9-ступінчату доочистку води. Перші 4 – це механічне очищення, коли прибираються усі зайві домішки та хлор. Наступна – мембранна доочистка води. І заключна – ультрафіолет, який вбиває усі шкідливі мікроорганізми. Що дуже важливо в цьому автоматі, тут після мембрани, він проходить ще мінералізацію, тому що якщо просто вода пройдет через мембрану, это в итоге будет просто дистиллированная вода, которая очень вредна для организма человека. А за счет минерализации мы ее насыщаем нужными полезными минералами, и поэтому наша водичка очень-очень хороша и пригодна также для использования детского питания. Вартість за 1 літр складає 1 гривню. І хоч автомат встановили не так давно, мешканці міста вже оцінили якість очищеної води та надають перевагу саме питній воді з автомату. Хороша, мені понравилась водичка, поэтому прийшла знову за водичкою. Турбуйтесь про своє здоров'я вже зараз. Почніть з малого, пийте очищену воду та побачите, як внаслідок зміниться ваше самопочуття. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.